Всім привіт! е, э, третій день на собиті нова риба в друсльовий окунь. Ну, і зараз покажу такий краденько, що вийшло взагалі зробити. Догожу я вже до передпослідньої награди. Звісно, останню награду взяти точно не вийде, тому що там на третій день э, запроси, звісно, дуже здорові. Це витягти міфічних риб по 14 тисяч очків. Це дуже багато. Ну, і також ж витягти на 12 зв'язку. Витягти легендарку на 16 000. Ну і нового окуня витягти на 4800. Це зробить нереально. Так, зараз ще які в рейтингу їх витягують. Так, мій рекорд це 4500 поки що. Ну, і більше всього, що більше не буде того що конечно, не прокачает. Так, ну, в рейтинге, как видим, 4800, 4900 даже есть. Так, сколько это их вытягло, интересно. Ну, примерно топ-100 игроков вытягли на 4800. Вот так вот. Так что нам это никогда и не светит. Ну, а чтобы забрать последнюю награду, Розработчики зробили, щоб треба ці завдання виповнити. Якщо їх не виповнеш, то там очков по-любому не вистачає. Так, ну і перше місце забираю за визов. Особо старатися там немає чого, тобто 800 це нереально зробити. Ну а хіба що поучаствувати у, у визовах і позабирати. Просто усиление и все. Так 184 тысячи. То есть саме интересующего сколько человек забирает именно по цю последнюю нараду. Если пока что 184 тысячи, то есть трохи больше 15 тысяч не хватает. Ну, интересно, чи хтось. Забере, чи ніхто не забере. Ну, а щоб мені забрати, зараз поучаствую трошки у поєдинках. Ну і може ж таки вийде очков, щоб іменно забрати хоча б передпосідню награду. Рекорди легендарки 12800, так що які, там 40000 тисяч і, і близько не буде. Так. 4100. Также, если хтось не особо участвував, то даже если забирає перед последнюю награду, то це ідеально. То що последнюю награду взять пошти нереально. Тільки там уже хіба що топовые гравці можуть її... забрать. Так, пока не попадается на 4000, ну, ось 4300. Та и тут, наверное, маленько будет. Так, 4197. Ну, сейчас еще трошки пошукаю. Ну, як бачимо, треба міфічно упоймати на тисяч. Не дуже вона так хоче попадатися на 14 тисяч. Та й шукати теж її не буду. Заберу, постараюся, передпослідню награду і на цьому хватить. Так. 4300. 4200. 34. Так, игрок вышел пока. Клановый вызов тоже пока что первое место. Если что, будет награда по 350 усилений. Так, второе место тоже молодец. Так. Что у нас тут клан пишут? Понятно. Конечно, 5 побед Подряд взяти, звісно, трудно, це, зрозуміє. Далі. Тридинка подряд і 5 треба взять. Зараз ну, ще раз попробую поіграти трохи поєдинки. получится позабирати? Не знаю, зараз подивимося. Так, 72 2200 кубків у мене. Як бачимо, навіть із дев'ятим уровнем і то трудно грати. Ну, а в кого, звісно, ще уровень? 7, то там ще важче. Так, на 12 звезд получилось вчора поймать. Двичи. Так, 4100. 10000. 13, о. Ну хотя если попробовать, то... и можно пошукать на 14, ну. Немає просто ускорений именно... Веса 13700. Рекордна риба. Може хіба що аби уровень приманки був 5 або удочка на міфічний гриб. То да, так, удочки немає, то і витягти більше всього, що нереально. Остається 24 секунди. Так. Игрок вытяг на 4300. Вот так. Молодец. Значит, приманка у него хорошего уровня. Так. 4200. 4100. Так, мы сейчас включим, значит, вес. 4300. Чуть побольше уже. Не хоче здаватися. 4264. Не хватає. 4.300. Також 4300. Ну, зараз уже время остается чуть-чуть. спробую попробую ще оцю витягти, і хватить, на. На цьому. Також, ну що ж, немає на третій день особо чого показувати, немає особих прохожінь. Так. Задання такі стоять. Дуже-дуже сложні. Так, це хіба що ще можна взяти трохи очкову у визовах позаканчувати. Ну, а так. За поєдинок трохи дадуть, за побіди подряд. Ну а тут, конечно, все по 14 тисяч сделать не можна буде. 12 зв'язочну тоже не витягну. Ну и, конечно ж, легендарка на 14000 це перебор. Тим більше на 15 і 16. Ну і також на 4 в 800. Ну, в рибу витягнуть тільки топ 100 и все. Так, 142 тисячі. Не, вже 146 просто не обновили. Так, залишиться оста, ще зробити дві побіди в поєдинках і заберемо хоча б перед последнім і на цьому можна вже закінчувати. Так, рекорд 4500. будем дальше. Так, 400. 400, 4200. Хватит. Игрок использует все усиления. Также бачим бонус есть. Так, 5000. Не знаю який тайм рекорд є у рідких риб. Пока що выйдем на 5000 там воно покаже, Так 4800, 4900. На 9 звезд приманка 7 рівня і не так просто її, її поймать більше. 500. Ні, не, не попадає, немає. То буду тепер ждать, поки 5900 витяг. Ну, у мене побольше і не хоче й брати. 4700. Странно, конечно, усилення включені. Кроме веса і то не хоче на 11 звезд брать. Так, 5200, все, 5300. О, ну, наконец-то, хоть шось. 35 секунд остается до конца. 5800, вот так. Ну, а игрок до последнего. Бореться за побіду. Ну і самому треба виконати іменно 5 побід подряд. Так що поки що не получиться іменно віддавати побіди. Тому ну, і остається ще один раз зіграти. І на цьому все. Калифорния. Пробуем. Четыре тысячи. Так, четыре, двести. И пять тысяч. Інтересно, який нам дадуть іменно завтра собитє. Надіюся, що не якесь таке А де іменно можна забрати послідню награду. Перед цим іменно собиття було непогане, щоб дали таке возможність забрати то Тобто не треба там було столь так дуже все виконувати. Так, звісно, у цьому... Событий. Ну, конечно, це события більш розчитані на те, щоб ігроки купували приманки, то есть тратили деньги, то понятно, це ясно, чого іменно такі требования в цьому собити. Щоб, конечно же, забрати останню награду, також, конечно, в рейтингу там конкуренція. іменно. Велика-то, конечно же. Так, игрок, что там? Не будет сдаваться? чем будет сдаваться? Не дуже что-то хочет. Я бы сказал, что вообще не хочет. Так, отключаем усиление. Тепер остається іменно трошки піднакопити усилені це. Особливо усі удачі підкопити надо. Ну і шанс на рибу також ж не помішає. Вес то не дають ніде тут, так що веса не накопиться ж ніяк. Так, 7 секунд остається. Вот так вот. То есть э, все Пять побед не получилось. В последние секунды, так я молодец, перегнав. С чем его и поздравляю. Так, что тут осталося? 47 тысяч. Ладно, заберу тоді За визов і заберу также перед последнюю оцю награду. Забираю последнюю награду. Дають 150 последних все на все удачі. Легендарку, удочки і приманки. На вибор. Не особа награда, щоб жертвувати іменно усіма, так сказати, і жемчугом, і тому подобне Воно того, так сказать, не стояло. Легендарка. Удочки. Ну, хоча удочка 4 уровня, в принципі, ну, все одно. Так, приманки на вибор. Рибу обезьяну, звісно ж. Тут э, без різниці як обрати. Даже Навіть не, не дали і нову рибу. Так. Далі, щоб на шостий прокачати. Тут також без різниці як убрати. Ну, вот так. Не особа награда. Тобто. Э, не стоїло воно, щоб так дуже сильно. В собиті участвував, так що, хто не участвував у собитій, то нічого не потеряв, так сказати. Так що такі от діла. Ще е, передивляюся відео. Е, інтересно було, як же все-таки обигнав мене у поєдинку, успів обигнати. Тобто там якось странно з цифрами вийшло. В общем, хто хоче подивитися, ще раз передивіться, може я щось не побачив. Так, забираємо також награду за визов. По 75 усилень Так, ну і ще поучаствую раз у визові зараз. Тепер максимально економненько. То есть, щоб трошки підкопити іменно якщо Если получатимеся звісно. також видно, що урізали хорошо вилов на третій день іменно обичної риби. То, що. Вчора легко були по 4400, 4500 попадались даже. Ну, а сьогодні з цим, конечно, набагато сложніше вже. Я думаю, багато хто замітив. Ну, вчора 4,200, 4400, 4300. Отакі. А сьогодні, як бачимо, 3500, 4,200, ось ну, то Тобто, на 4400, конечно. Не попадає. 400, як приманка 8 уровня. Да урізали по-любому. Так що. Максималку а, хто хоче витягти на іменно третій день, то тому максималки, звісно, не віддать. Ось вот так от. Так, ну і все, хватить, я думаю. Так, сейчас, наверное, ще вытяну цю рибу. Ну і на цьому закончу, так. Так що розработчики по-любому накручують іменно шанс на вилов. То, що так, не може бути, щоб учора легко виловлювалася на 4400, сьогодні 4400 не віддать, от так. Навіть якщо прокачуєш удочку, все одно не віддати таку рибу. Все, ребята, це таке було відео. есть, ну, немає що їм зняти, немає що повилавлювати. Що скрізь хотять дуже великі цифри, то есть, на міфічних по 14 тисяч. На легендарку я промовчу там 17 тисяч, чи 16 тисяч хочуть, то есть, жесть. Немає що вилавлювати. Та й тратиться не буду, тому що немає тих приманок, щоб іменно виловить крупних. рыб. Так, не хочет сдаваться аж ніяк, блин. И не ловить, и сдаваться не хочет. Жесть. Так, ну то ничего. Підождем уже трошки. Итого. Победа есть. Последнюю награду, конечно же, не дают взять. Аж ніяк не дадуть. Так, в рейтингу подивимося. Хто забрав? Поки що ніхто не забрав награди. 190 тисяч максималка очков, а треба аж 200 тисяч. Ну, я думаю, що ніхто, напевно, і не забере даже. Я думаю, так. А якщо забере, то це хіба що топовий донатір, який закинув кучу бабок. Ну, як бачимо, якийсь ігрок обичний. Я б даже сказав. Та ні. Ліцензії багатенько ну, покуплені. Удочки з Слабіну на Каліфорнії. Сьома удочка. Та ще і на обичну рибку. Сонаром 100%. Скрізь по четверкам отак от. З бонусом 6,1. Так що такі от Ігроки грають. Все, ребят, всім спасибо за просмотр. Всім удачі і пока.